Новий 2014-15 навчальний рік особливий. І не лише тому, що у Полтаві на 450 першокласників більше, ніж торік. 1 вересня до загальноосвітніх закладів міста пішло понад 350 дітей-переселенців. 22 з них – до 5-ї школи. Третєкласник Кирило Гринь – з-поміж них. І в школу в 5-ту будеш ходити, так? Так, буду, тільки потім вернусь в Лисичанськ. За Лисичанськом хлопчик сумує, бо там залишились його рідні та друзі. В червні місяці, коли почались події на Лисичанську, ми забрали своє дитя. Він нас відпочивав, а тепер в зв'язку з відбудовою міста ми вирішили його залишити в нашій в місті Полтаві. А от десятикласниця Анастасія Фадєєва приїхала до Полтави з Макіївки. Нині вона теж учениця 5-ї школи. Я вже вжилась тут. От. Люди дуже приємні, всі дуже добрі, відзивчиві. От. І в школі, вроді би, як теж, вже все сложилось, познайомились. Полтавці ставляться до своїх однолітків зі східних регіонів України по-дружньому. Вони втратили житло, деякі близькі втратили. Ну, звісно, треба якось допомагати морально, чим зможе. Звичайно, ми вже познайомились. Ну, звичайно, будемо підтримувати, тому що чуже горе – це також і своє горе. Тим більше Україна єдина, ми всі українці, і ми просто повинні підтримувати. Цього року перші уроки у всіх загальноосвітніх закладах держави присвятили спільній темі – Україна – єдина країна. Нетрадиційно розпочався новий навчальний рік і у 5-й школі. 1 вересня усі діти прийшли у вишитих сорочках та вбранні з українською національною символікою. Діти із родин переселенців – не виняток. Створили і будемо створювати протягом цього року всі умови для того, щоб цим дітям було комфортно навчатися в нашій школі. Комфортні умови для переселенців із Донецької і Луганської областей обіцяють створити і в інших школах міста. Діти прибувають, але хочу всіх заспокоїти, всіх запевнити. У нас все спокійно. Ми можемо приймати дітей, скільки буде, скільки ми приймемо. Тобто ми не будемо ділити схід, захід, південь, північ. У Полтаві до 1 вересня усім дітям-переселенцям вручили невеличкі подарунки – канцелярські набори.